Сніжана, місцева жителька, зібрала більше 10 кілограмів пластикових кришечок та привезла волонтерам. Ми привозимо звідусілі, з усіх магазинів, сусіди, вся родина, в общем, підключили і все. І діти збирають, ідемо, піднімаємо, відкручуємо кришечки, все це ніякого сорому немає, ми залюбки допомагаємо. Щодня до будинку Тетяни люди з усього міста привозять пластикові кришечки. Спочатку ми серед своїх почали збирати, це родичі, знайомі, друзі навколо там нашого будинку збирали, а потім подумали, що можна викладати в наші соцмережі. Почали люди збирати, привозити і баклажками від води, і маленькими торбинками. Ну, одна торбинка, друга, і вже багато їх. І мішками привозять. Збирають цивільні люди, військові навіть привозять, збирають наші магазини, кафе. Тобто, люди згуртовані. Збір кришечок Тетяна проводить з липня 2023 року. Говорить, потім сама надсилає їх до благодійного фонду. Таким чином допомагає у зборі на дрони. Найбільше приносили це по 2-3 мішки. Приносили люди. Це вони збирали в якомусь окремому районі всі разом і привозили мені вже потім ці кришки. А саме більше ми відправляли 45 кілограм. Але от зараз ми вже зібрали набагато більше. Буде відправка. І нам ще повинні прислати ще 5 мішків. До повномасштабної війни на вилучені кошти з переробки кришечок від пляшок благодійний фонд закуповував протези для військових. Розповідає голова фонду Тетяна Руденко. Говорить, зараз купують дрони. Така акція, вона дійсно результативна. Люди купують, а потім викидають сміття. То давайте ми подумаємо, кому корисніше, кому зараз необхідніше, на що необхідніше зараз направити ці кошти з переробки. Ми сіли з військовими, поговорили, хлопці сказали, що це війна дронів, війна технологій. Ми збираємо кришечки, здаємо їх переробнику на переробку. Він нам перераховує безготівково, жодної копійки ніхто в руки нікому не дає. Перераховує кошти. За кілограм кришечок ми отримуємо 12, іноді трошки більше. За 4 місяці благодійний фонд зібрав 23 тонни кришечок зі всієї України, розповідає Тетяна. Першу партію кришечок ми відвезли в Дніпро, це був липень місяць. Там була вага 1643 кілограми. Ми закупили 13 дронів, які вже відправлені військовим і які вже перепрошують ту вашу орду. Ще 5 дронів ми проплатили, чекаємо їх від виробника. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.